жінки, матері, рідні військові 128-ї Закарпатської бригади. В ході митингу, який відбувся 17 лютого цього року під Генеральним штабом країни, почули запевнення від міністра оборони України про те, що військові 128-ї бригади будуть виведені з Дебальцевського кільця найближчим часом в район відновлення боєздатності бригади та особового складу. Головнокомандуючі дали такі накази до відведення 128-ї бригади з оточення. 18 лютого 2015 року під час зустрічі військових Закарпатської 128-ї бригади з президентом України останній пообіцяв на всю Україну бійцям ротацію та можливість відпочинку для відновлення бойових сил військових. Але на сьогоднішній день, 20 лютого 2015 року, командування 128-ї бригади отримало завдання взяття рубежу неподалік Дебальцевого без достатнього бойового складу та технічного забезпечення, не кажучи про відпочинок наших бійців. Ми, родичі військових, наполегливо вимагаємо надати можливість військовим 128-ї бригади відпочинку для відновлення фізичних та моральних сил. Якщо наші вимоги не будуть почуті та не буде вжито заходів подальшої дії командування щодо 128-ї бригади, будуть розцінюватися над нами як навмисне фізичне знищення наших чоловіків та синів. Також можемо зазначити, що командування приховує фактичну інформацію щодо кількості загиблих, поранених та полонених бійців Дебальцево. За інформацією від офіцерів 128-ї бригади, тільки зниклих безвісти налічується 87 осіб та полонених більше 100 осіб. Вимагаємо негайно відреагувати на ситуацію з військовими 128-ї бригади та подальших рішучих дій від Міністерства оборони та головнокомандуючого.